Вітаємо чарівну, тендітну половину людства з жіночим святом. Бажаємо якнайскорішої перемоги, якнайскоріше загнати цього звіра назад у барліг, і щоб наші діти, наші нащадки більше ніколи не знали війни. Зі святом вас, любі жіночки! А також дякуємо нашим чоловікам і нашим жінкам, які нас захищають, і маленький звіт про невеличкий вклад, який ми разом з вами, канал «Ліс, сад, огород» та ви, наші друзі-глядачі, внесли в приближення нашої перемоги. Друзі, всім привіт! Нарешті прийшла нам посилка з Мавіком. Ідемо щось доукомплектуємо та відправимо хлопцям. Ну, ось, друзі, відправляємо ми на нову почту, щоб дійшло до адресата. На жаль, через нову почту багато не відправиш, а ми відправили розове варення, айвове варення, помідори в власному соку. Трішки, що можна, і сушні, щоб могли зварити собі компот. На жаль, багато... А саме головне, це... Саме головне, врешті-решт, це дрон. Да, придбали це дрон. Це потрібне, вкрай необхідне. І всім подякуємо. І зараз ще під'їдемо, тому що кошти залишилися. Ми хочемо використати всі кошти, поїдемо і придбаємо павербанки, наскільки вистачить грошей. Так, збираємо, сідемо. Дві штуки. Ну ось, друзі, пройшли ми весь наш центр. Сказали, що це невибагливі і найбільш підходять для наших військових. І безпровідні можна також заряджати. Не будуть губитися провода. Так що беремо таких ще дві штуки, вкладаємо в посилку і відправляємо. Давайте дві штуки. Так. Можна розчитувати з карточки, так? Да? Так, в магазині нам перевірили, свіжі, добрі, працюють, так що відправляємо посилку та відправляємо хлопцям на фронт. Так, друзі, допаковуємо в коробку, також, мабуть, застрахуємо нашу пересилку, тому що цінні речі. Друзі, Іван, Лариса та вся спільнота «Ліс, сад, огород», дуже вам дякую за те, що надали по суті нам крила та дали змогу ефективніше виконувати наші бойові завдання. Вже згодом протестуємо його в бойових умовах. Слава Україні! Ах ти! Сармат, Сармат, а ну-ка привітай наших жінок. А, Сармат, привітай наших глядачів. Все, тихо, тихо, тихо. Собака теж поздравляє. Сармат також вітає наших жінок зі святом. Бачите, який він радий?